Мінітрактор Україна, добрий день всім. В наявності знов таки ж проходили трактори Джинма. Інформую, що є різні модифікації, є саме така проста, саме бюджетна. Ціну можете знати в коментарях чи в описі під відео. Верніше, вона бачите на простій резині на 9,5 і на 24-му на вузькій передня. Але тут Джинма оригінал з боковою коробочкою. Вони зараз по ціні найдешевші серед конкурентів. Серед тракторів НДТЗ-шка вона набагато стоїть більше. Стоїть, до речі, аж по ХП теж вона є в наявності. Він теж подешевше, він зараз 7850 ДТЗ-ш по ХП. А Джинма буде, на порядок дешевше. Це у нас буде 6-й місяць, 23-й рік, саме новенька техніка. На Києвському моторі 385-му повний привід. Маємо регульована колія йде задня. Гідравліка. Трьохточечка іде, вал відбору на дві швидкості, штатна стоїть гідропара. І вже моделька оновлена, 23-й рік, бачите, сидіння вже нормально зробила. Коробка з боку, щоб підняла підлогу, взагалі не було б їм ціни. Трошки арка ще незручна, а підлогу підняти то не є велика проблема. Але, в принципі, за свою ціну ці трактора більш як достойні. І сам бренд Джинма репутацію має хорошу серед фермерів, тому звертайтеся, номер телефону бачите внизу. Такі от тракторці 4х4, повнопривідні, в наявності GMT-3244 HSM, моделька називається, є на нашому сайті, можна замовити, доставка безкоштовна, без передплати. Привозимо на місці, розрахувалися собі з водителем документи, регістрація, все повністю робимо під ключ.